Біля зеленої зони поблизу будинку на вулиці Слівенській, 11 в Тернополі зібралися мешканці прилеглих будинків. Жанна Кійко розповідає, цієї ночі тут встановили конструкції під кіоск. Мешканці були в шоці, коли побачили оцю от буду. Фактично це якась буда. Вночі під час повітряної тривоги двірник, котрий працює тут на вулиці, побачив, що крадькома, як злодії, привезли, скинули за допомогою техніки. Ольга Тихохот живе у будинку, який прилягає до зеленої зони. У нас немає слів буквально, щоб передати ситуацію. 22 червня підступно, поки косили траву у дворі, тут зрізали дерева під шум, що ми не чули. А сьогодні під час тривоги встановили ось цю споруду, таку гарну архітектуру. Це все крадькома робиться в такий час, коли в країні війна. На місце події люди викликали правоохоронців. Сьогодні я викликав поліцію в зв'язку з тим, що побачив незаконно встановлену мафу на зеленій зоні. По проєкту там має бути тільки дерева рости, а мафи ніякі не повинні знаходитись там. Поліцейські зібрали свідчення та склали акт про порушення. Матеріали передадуть у міський відділ поліції, розповів старший інспектор Андрій Солтисяк. Це відео ми відзняли 22 червня, коли на території зеленої зони зрізали 20 дерев, які посадили мешканці прилеглих будинків. Зелену зону намагаються відстояти впродовж 7 років, розповідає Жанна Кійко. За її словами, цю земельну ділянку орендує підприємець, який хоче її забудувати. Ще 7 років тому назад ми зверталися до всіх органів, до поліції в тому числі, до архітектурного будівельного контролю, з'ясовувати, чи має ця людина дозволи на будівництво біля нашого будинку. Насправді, ця людина отримала в оренду ділянку біля нашого будинку з порушенням і планувала забудувати цю ділянку з порушенням всіх державних будівельних норм. І коли ми звернулися до різних інстанцій, то це все було призупинено, це все і на 7 років ми сподівалися, що міська рада відновить статус зеленої зони біля наших будинків. Однак 22 червня ми побачили зовсім інше. Дерева були зрізані і людина заявила, що вона є власником цієї землі і буде робити тут що завгодно. Тоді жителі звернулися до міської ради та правоохоронних органів. Ми не отримали ще жодної відповіді. У міській раді ситуацію прокоментували так. На вулиці Слівінській, 11, коли зверталися мешканці декілька місяців тому, там проводилося зрізання зелених насаджень. Дійсно, на той час, як я коментувала, не було жодних дозволів на зрізання зелених насаджень. Тоді на місці працювала поліція, представники міської ради, Держекоінспекція, всі матеріали знаходяться на розгляді поліції для встановлення винних в зрізанні даних зелених насаджень. Щодо самої зеленої ділянки, то зелена ділянка вона передана на оренду, була передана через електронний аукціон до 2025 року. На цій земельній ділянці видано паспорт прив'язки на розміщення тимчасової споруди, на здійснення підприємницької діяльності на підставі якраз було проведеного аукціону. Тому дозвільні документи зараз на встановлення її є. Ділянку орендує підприємиця Алла Василюк, розповіла Мар'яна Зварич. Зв'язатися з орендаркою нам не вдалося, тому що її контакти ніде не зазначені. Аби отримати коментар поліції щодо того, чи знайшли винних у зрізанні дерев 22 червня цього року, ми подали інформаційний запит. Відповідь чекаємо. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.